Вітаю вас, малятка, і хлопчики, і дівчатка. Дуже рада вас знову бачити разом з нами. Привіт, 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 наші маленькі друзі. Ех, Даринко, горе мені, горе. Що, дрімотику, що сталося? А ти що не знаєш? Завтра ж свято, день матусь, бабусь, сестричок. Та веселитися потрібно. Так, а я ніякого подарунка не приготував. Що ж робити? Дрімотику, це ж зовсім не складно. Все можна легко вирішити. Можна багато чого зробити власними руками. Можна багато чого зробити, якщо є ідея. А в мене зовсім ніяких ідей, немає. Дрімотику, дивись, я тобі допоможу. Можна і листівочку зробити, і вазочку зробити, і квіти власними руками зробити. Якось в нас на столі сьогодні стоять такі весняні квіти. Що, правда? Так. Так, а я не знаю. Я не знаю, як це робиться. Ти мені допоможеш, а? Так, так. Що ж, малятка, тоді сідайте біля своїх телеекранів зручненько і запам'ятовуйте. Ну, давайте, давайте вже дивитися. Я буду запам'ятовувати, і малята може чого навчаться. Дякую. Дякую тобі, Даринко. Я все запам'ятав і мені дуже сподобалось. Так, швиденько буду бігти додому і готувати подаруночок. О, а можна я для своєї матусі ще й мультика подарую, га? Звісно, і не лише для твоєї матусі, а для всіх-всіх-всіх сьогодні мультик. Ну, тоді всі-всі-всі, і дівчатка, і мами, і бабусі, нумо дивитися разом з нами цікавенький мультик.
От дурненький, я ж тебе ледь не ужалив. Тітонько, повчіть мене розуму. Ви ж такі розумні. Вибачай, серденько, маю і без тебе клопоту доволі. Он своїх діточок чимало. Щелепа, що ти мені наробив? Дядечко Журавий, що я вас проситиму? Навчіть мене розуму. Дивись і вчись. Який горобець? Не бачу. Ти тут чого? Я хотів би вас просити, бабусю, чи не могли б ви мене трохи повчити? Адже ви такі мудрі. Не на те я мудра, щоб дурнів розуму навчати. Лети краще мечей ловити, та швидше, а то я голодна. Ну
Ну що ж, мої любі, я вважаю, дрімотику, що твоїй мамі і всім-всім такий гарний мультик сподобався. А я вам ще хочу розповісти свій подаруночок для мами. Цікаво. А що ж це за такий подаруночок, га? А це дуже чудовий вірш Варвари Гринько. Він так і називається «Мама». Ось послухайте. Цікаво. Послухаємо. Ще в колисці немовлям слово «мама» вимовля. Найдорожче в світі слово. Так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Який чудовий, такий прямо солоденький віршик. Я думаю, всі мамочки, і не тільки твоя, всі будуть раді почути такого гарного віршика. Так, от бачите, скільки всього можна подарувати для маму, якщо ти дійсно цінуєш і любиш її. Я вважаю, малятка, подивилися нашу програму і щось вже придумали, подумали і надумали зробити якийсь оригінальний подарунок для найріднішої людини. А ми вже на сьогодні з вами прощаємось, тому гарних вам снів. Добре висипляйтеся, тому що завтра у ваших мам свято. Добраніч. Спи, маленький карапузе, сплять давно всі твої друзі. Нічка вже прийшла, спокій принесла. Всім, хто бігав галасливо, ніч дарує сни щасливі. Швидше засинай і у сни пірнай. Баю-бай, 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 баю-бай. Солодких снів, малята!